Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Про ситуацію із захворюваністю на цукровий діабет, використання російської мови у рекламних оголошеннях та як отримати компенсацію за закупівлю дров. Далі розповім я, Олександр Гордієнко, у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». В 2024 році у Миколаєві майже 11 тисяч людей хворіють на найпоширеніший цукровий діабет другого типу, а понад 1000 пацієнтів мають захворювання першого типу. Це на 4,5 тисячі менше, ніж було до повномасштабної війни. Серед них Олена, яка на стаціонарному лікуванні 8 днів. Каже, хворіє на цукровий діабет вже 33 роки. В принципі, одразу з дитячого віку я вже доволі давно на інсуліні. В принципі, ну, як за моїм досвідом, то головне – це підібрати правильну дозу інсуліна, так, дотримуватися цієї дози. Є три види діабету, розповідає лікарка-ендокринологиня Анна Дорошенко. Перший часто передається спадково або виникає через стреси. Другий пов'язаний з малорухливим способом життя. Третій – з вагітністю. Якщо це перший тип діабету, він лікується інсулінотерапією. Якщо це другий тип діабету, ми починаємо з лікування модифікації способу життя. Тобто ми людині рекомендуємо знижити вагу, додати фізичне навантаження. Якщо це не допомагає, то призначаються вже цукрознижуючі препарати. Також, каже, людям з другим типом захворювання може призначатися інсулінотерапія. Називає основні симптоми цукрового діабету. І спрага, і сухість у роті, і зниження ваги, або навпаки, це може бути прибавка у вазі, це може бути підвищений апетит, це може бути слабкість, це може бути якась біль в нижніх кінцівках, відчуття повзання мурашок. Директорка першої міської лікарні Марія Грачова говорить, до повномасштабної війни в 2021 році фіксували приблизно 14 тисяч людей з цукровим діабетом другого типу і 2,5 тисячі з першим типом. 2,5 тисячі хворих, ну, там чуть трошки більше, які отримали інсулін, до 200 дітей з цукровим діабетом, які отримали ліки в місті Миколаєві. Сьогодні десь, по нашим даним, приблизно 10-11 тисяч хворих на цукровий діабет другого типу. Ще понад 1000 людей має захворювання першого типу. І близько 2000 хворих, які отримують інсулін. І більше, десь приблизно 100-105-109 діток, які отримують теж інсулін. Каже, хворих стало менше через те, що багато пацієнтів виїхали за кордон або в інші регіони України. Нині тест з смужками для глюкометрів та інсуліном безкоштовно забезпечені всі пацієнти. Більшість цукрознижуючих препаратів також можна отримати безкоштовно за програмою «Доступні ліки». Є в таких планах в місті зробити відділення метаболічних порушень, де ще до того, щоб не було інфаркту, інсульту, попередити інфаркти, інсульти – це виявлення групи людей з високим ризиком. Нині на стаціонарному лікуванні в медичному закладі перебуває 46 людей, говорить Грачова. Повністю вилікувати діабет неможливо, але можна запобігти ускладненням, пояснила директорка лікарні. 15 скарг від початку 2024 року надійшло до Департаменту містобудування та архітектури щодо використання російської мови у рекламних оголошеннях. Водночас, упродовж року в місті було демонтовано 253 засоби зовнішньої реклами на вулицях міста. Місцевий житель Максим помічає у місті рекламні вивіски, написані російською мовою. Втім, каже чоловік, значно рідше, ніж до початку повномасштабного вторгнення. Я вважаю, що на третій рік війни не є актуальним російськомовна реклама на білбордах, тому що є мовний закон, і ми не повинні йти і робити щось старе. Ми повинні щось робити нове і йти в ногу з сучасним нашим світом українським. Головний архітектор Миколаєва Євген Поляков розповів про боротьбу із зовнішньою рекламою на російській мові. Протягом 2024 року відповідними органами міської ради було демонтовано 253 засоби зовнішньої реклами на російській мові. Це ті конструкції, які були відпрацьовані
як незаконні конструкції, які не погоджувалися, які суперечать законодавству щодо розміщення реклами у публічному просторі. Станом на зараз у роботі залишається десь 67 засобів зовнішньої реклами на російській мові, на які видані відповідні документи для проведення їх демонтажу. Тарас Кремінь, уповноважений із захисту державної мови в Україні, на офіційній Facebook-сторінці 4 жовтня опублікував квартальний звіт. До нього протягом 9 місяців надійшло 1633 звернення громадян щодо порушення мовного закону. Зокрема, по Миколаївській області зареєстровано лише 34 заяви. Найбільше порушень стосувалися відсутності української версії сайтів, інтернет-магазинів та вебсайтів, порушень під час безпосереднього обслуговування, мови зовнішньої реклами та вивісок сфери освіти, порушень у медичних закладах. Мовний закон був прийнятий у 2019 році. Особливостями цього закону є те, що вперше визначили критерії функціонування української мови як єдиної державної, каже юрист Андрій Саченко. Що стосується особливостей застосування цієї мови, то закон містить низку норм, які визначають використання мови в різних сферах, зокрема реклами, освіти, сфери обслуговування. За порушення мовного законодавства каратимуть попередженням або штрафом. Якщо порушення вчинили вперше, сума штрафу від 3 400 гривень до 8,5 тисяч гривень. За повторне порушення сума штрафу зросте до 11 900 гривень, говорить Саченко. Яка вартість дров на опалювальний сезон 2024-2025 років та як жителям Миколаївщини отримати фінансову компенсацію за їх закупівлю від держави та міжнародних донорів, дізнавались кореспонденти Суспільного. 68-річна пенсіонерка Ніна живе вдвох з чоловіком. Каже, дров на зиму їм може не вистачити. На газ у нас денег, ми не потягнемо газ, а дрова купити у нас теж немає такої можливості. От, і ми навіть і не знаємо, от, як, де дешевле, де що, як, ми нічого не знаємо. Начальник управління з виробництва філії державного підприємства «Ліси України» Південний лісовий офіс Юрій Ребер каже, ціна на дрова залежить від кількох факторів. Твердолистні дрова у нас коштують район 1500 гривень, 1300. Ціни різні, ціни формуються від того, як клієнт хоче. Підстроюємося під клієнта, скажімо так. Клієнт хоче з вивезенням, ми йому пробуємо вивозити. Клієнт бере на лісосіці, це дешевше, продаємо там. На лісосіці ціна 1200 гривень. Люди, які живуть на територіях, де велися бойові дії, можуть отримати дрова безкоштовно, говорить Ребер. Є ще в нас державна програма по забезпеченню дровами населення, де велись військові дії. Тобто ми можемо надавати безкоштовно людям заготовляти деревину. Це не самі порубочні рештки, які залишаються на ділянках. Забрати порубочні рештки людина може на лісосіці, але за умовою отримання дозволу від філії державного підприємства «Ліси України» Південний лісовий офіс. Виписується ТТН без ціни. І людина може забирати. І вони можуть їх заготовляти тільки за допомогою сукир, умовно, ну, не з використанням бензомоторних пил. Директорка департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації Оксана Єльчієва каже, станом на сьогодні діє низка програм, що дають можливість забезпечити населення дровами або іншим твердим паливом за рахунок державного та місцевого бюджетів, а також за рахунок 15 міжнародних донорів. Є можливість отримати грошову допомогу мешканцям тих територіальних громад, які підпадають по відповідному наказу Мінреінтеграції до території активних бойових дій. У нас це дві територіальні громади – це Куцуруп і місто Очаків, Куцурупська територіальна громада і місто Очаків, а також тих територіальних громад, які визначені як територіями можливих бойових дій, на яких не завершена, не визначена дата завершення відповідних бойових дій. Цей порядок передбачає виплату грошової компенсації через відповідно грошові перекази банківські перекази від УВКБ ООН 21 тисячі гривень на домогосподарство. Щоб отримати грошову компенсацію, необхідно подати заяву до голови територіальної громади. Станом на зараз загальна кількість заяв невідома. Ще триває прийом звернень від людей, говорить Єльчієва. На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах Суспільне Миколаїв.